Напередодні навчального року, хоч і в умовах карантину, хочу почати з радісного. Діти, що змушені були невід'як долати кілометри, аби потрапити до школи, тепер не будуть гаяти час на довгу дорогу. 14 шкільних автобусів 31 серпня передала до опорних шкіл Дніпропетровська державна обласна адміністрація. Голова регіону Олександр Бондаренко привітав працівників шкіл та вручив їм ключі. Подарунок, звичайно, класний, можна я так по-сучасному. Дуже приємно, що сьогодні, в такі важкі часи, бо це час дійсно дуже важкий, війна йде на сході, продовжується, але наш департамент освіти, Дніпропетровська обласна державна адміністрація, все-таки знайшла кошти і допомогла нам придбати цей автобус. На купівлі шкільних автобусів у 2020 році обласна адміністрація виділила близько 50 мільйонів гривень. Загалом автобусний парк області складає 400 транспортних засобів. Тобто зараз його оновили на 10%. Всього 32 автобуси разом з цими 14, які сьогодні ми віддаємо. Тому плюс ще 7 будуть куплені за рахунок місцевих бюджетів ОТГ. Тобто разом приблизно 39 автобусів нових отримують громади Дніпропетровської області у 2020 році.